Приїхали кращі з кращих зі всіх куточків України. І ми відберемо найкращу збірну, яка на даний етап у нас є. У нас ми вже маємо хорошу репутацію, скажімо так, на європейському рівні. Ми от недавно посіли на чемпіонаті Європи серед юніорів перше командне місце, і в загальному дорослі і юніори посіли третє командне місце. Чемпіонат провели серед кадетів, молоді та дорослих. Переможців та призерів визначали у двох номінаціях – демонстрації техніки ката та поєдинках куміте. Техніку каратистів оцінюють четверо суддів. Іменно від суддів залежать ті спортсмени, які відберуться в збірну команду і будуть представляти нашу країну на міжнародному рівні. На сьомих змаганнях присутні призери і чемпіони України, призери і чемпіони Європи. У нас дуже велика конкуренція, наприклад, в ката. В одної категорії виступали діюча чемпіонка, призерка Європи і дві молоді дівчини, які зайшли в цьому році в категорію молодь. І вони обидві чемпіонка і призерка чемпіонатів Європи. У змаганнях з ката серед молоді перемагає львів'янин Марк Бергер. Тут були вже ті кати, які я раніше не крутив на змаганнях, тобто це для мене було щось нове. Я був певний, що мені вдасться просто потрапити у збірну України. Буду далі готуватися, буду вдосконалюватись, точніше, і постараюсь повторити цей результат вже на чемпіонаті Європи. Чемпіонка Європи, кропивничанка Єлизавета Галімська посіла перше місце. Вона дебютувала у змаганнях серед молоді. Перейшла з однієї категорії в іншу. Це дуже важко та дуже цікаво, тому що перші ката, перше враження – це дуже чудовий та новий досвід, який я з нетерпінням чекала. Каратисти, які посіли перші два місця у кожній категорії, увійшли у склад збірної України, яка у жовтні виступатиме на чемпіонаті Європи у польському місті Вроцлав. Кропивницький наш регіон на чемпіонаті Європи буде представляти командні ката. Це три учасники і донька моя, яка стала чемпіонкою України. У загальному заліку чемпіонату України перше місце посіла Львівська область, яка випередила команди Київської та Кіровоградської областей. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.